Привіт, Україно! Поверхневий огляд запчастин, які нам не потрібні, але знаходяться в доброму робочому стані. Є і нові запчастини, є і нормальні робочі, як і сказав раніше. Наявність, ціну, відповідно до назви запчастини, дивіться в описі під даним відео. Тобто, якщо чогось вже не буде те, що я покажу зараз на відео, його не буде і в списку під даним відосом. Більше у нас нічого немає на даний момент. Те, що я показую в відео, те, що буде в списку, те і є. Тобто питати там, чи є те, немає зиску, бо немає. Все ми те, що хочемо продати, все зараз покажемо. Отже, з першого, що хотілося б почати даний відос, це з приставки для соняшників на 6-метрову жатку. Є повний комплект, це є і мотовило, і подовжувач такий, який встановлюється на саму жатку, ось цей лист. Всі, тобто вона повністю комплектна, болти, гайки, там все є. Достатньо живому стані. Може, ну тут десь ось трошки підварить потрібно буде, бо щось тріснуло. Але ціну ми виставляємо за неї достатньо демократичну, тому кому цікаво, будь ласка, питайте, цікавтеся, дзвоніть на телефон, вказаний в описі під даним відео. Ціна теж з назвою буде, ясна справа, вказана в описі. Всі комплектні, як і сказав, всі рядки є на 35 см, все нормально. Значить, що у нас по запчастинам? Запчастини особливо всі не буду прямо кожну запчастину називати. Проведу так повільно камерою. Ви подивитеся і подивитеся вже далі по списку. Що цікавить? Ну тут є і на UMZ деякі запчастини є, на SMD, на жатки, ось МКШ Дон є, після повного капітального ремонту, тільки пофарбувати залишилося. Передні балки, кришки, насоси, циліндрики на варіатори, на гниву, розпридвал, SMD, головка SMD-14, лючки, диски щеплення. Ходовий оцей нахід, що на ниву, і на молотарку, щеплення молотарки, корзина на ходовий, маховик СМД, привід НШ-10, ось бачите, ну всякі циклони, шестерн є з СМД. Тобто перелік, шатуни, перелік цього всього буде в описі, там легше буде зорієнтуватися і вам, і нам, і що до чого, і що по чому. Так буде відео коротше, щоб не дуже розтягувати. Клапанні механізми є на SMD і на D65. Також є отакі два відвали. Що до чого, вони різні, виходить. Один чи... ну, загалом назву я напишу краще в описі, які на них там ззаду вибиті. По дві штучки є. От дві таких. Ну, це, по-моєму, звичайний циліндричний. А то такий от полувинтовий або винтовий взагалі. Ну таке. Будемо розбиратися вже з конкретним випадком. Кому, якщо зацікавить. Ось так, отак. Ще проведемо. Ось алюмінієва напускач під стартер є, алюмінієва кришечка. Бендекси є. СМДовський, по-моєму. То, по-моєму, СМДовський, якщо не помиляюсь. Ну то більш детально можемо все заміряти, вже розмовляти з людиною, яка зацікавиться запчастинами. Вуха є на кріплення двигуна СМД, можливо, кому потрібно. Ну, хоча це така запчастина досить витривала, але тим не менш. Як бачите, проходжу вже ще одне коло. Шківки на компресору, на ЗІЛ. Ще якийсь маленький шківочок, ну то все можна буде заміряти, кому буде цікаво, знову ж таки. Ось, в принципі, якось так. Отже, як і казав на початку відео, вся інформація, абсолютно вся про кожне найменування з ціною, все в описі під даним відео. Дякую за перегляд, дивіться, обирайте, ціни достатньо прийнятні. До побачення.